П'ятирічку за 3 роки, даєш стране угля, візьмемо це місто до 1, до 10, до 12 червня. Наскільки це реально? От чому агресор ставить своїм солдатам за будь-яку ціну захопити, наприклад, Сєвєродонецьк до конкретної дати? І чи правда, що це саме забаганки Путіна, а його при цьому ніхто не може відмовити? Я поговорив про це із військовим експертом Олегом Ждановим. Давайте послухаємо. Подейкують, що Путін вчергове поставив завдання найближчі 10 днів досягти найбільших зусиль на фронті. Чому ця тяга за 5 днів до 1, до 9 травня, до 22 червня? Якщо ми кажемо про 22 червня, тоді вже це третій або четвертий дедлайн стосовно Луганської області. Тому що попередній був до 10-го, 10-те число. Мабуть, вони підтягували до 12-го, там день Росії вони відмічають такий. Ну, по-перше, знаєте, я б сказав так, є таке прислів'я, ще мабуть, з часів перестройки Горбачова, що вони не робили, все одно у них КПРС виходило. Та це от наслідки от старої радянської або імперські замашки, коли під якусь дату підгоняють навіть війну. Це робив Радянський Союз, але ми знаємо, якою ціною, якою кількістю втрат це доставалося. Сьогодні Російська Федерація майже робить те ж саме. Ми згадуємо Донецький напрямок, як вони штурмували в перші місяці війни, як вони штурмували Київ і не рахувалися з втратами взагалі. Так що для них це, я так розумію, це норма. А людей, техніки, у них, на жаль, поки що вистачає.